Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Закони дорожнього руху не можуть примусити водіїв гальмувати, коли попереду запалюється червоний сигнал світлофора. Люди мають приймати таке рішення самостійно. Наш Творець дав Адамові та Єві закон, що наказував «не їжте з дерева знання добра і зла». Але цей закон не міг завадити їм скуштувати забороненого плоду. Ні Божі, ні людські закони не можуть дати людям сили коритися їм. У цьому розумінні закон безсилий. У 8 розділі послання до римлян апостол Павло пише: «Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом». Апостол Павло дає додаткове пояснення. Він зауважує, що закон був ослаблений тілом. Наша гріховна природа знищила силу закону. Невідроджені люди вважають неможливим виконувати Божий закон. Лише ті, що пережили нове народження, можуть погодитися, підкорюватися Божому закону і знаходити в цьому радість. Але навіть і тоді бувають випадки, коли їхнє тіло, грішна природа, підкрадається і повстає. Хоча закон ослаблений, але законодавець сильний. Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха засудив гріх у тілі. Наш Господь пожертвував своїм життям через людський гріх. Його життя в людському тілі та його смерть засудила гріх. Його життя і смерть на землі – це наша перепустка до свободи від гріха і покарання за нього. Закон не тільки безсилий зберегти нас від гріха, він навіть ще слабший у здатності прощати нас за порушення його вимог. Закон всесвітнього тяжіння ніколи не може простити і повернути життя людині, яка порушила його, скочивши з телевізійної вежі. Однак у духовному розумінні Христос здійснив дещо незвичайне. Своїм життям і смертю Він звільнив від покарання за порушення закону всіх, хто зосереджує свою віру на ньому. Перш за все, Ісус прощає нас як порушників закону. Він оголошує нас невинними в гріхах. Це і є виправдання. Більше того, Ісус отримав перемогу над гріхом у тілі, тобто в його людській природі, щоб оправдання закону здійснилося в нас. Його перемога через віру стала нашою перемогою. З його допомогою ми йдемо шляхом освячення. Щодня знаходьте час, щоб висловити подяку нашому Господу за своє спасіння. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас. Допоможи, Господи, нам звертати увагу на Твоє святе Слово, на Твій святий закон. Допоможи нам жити відповідно до Твоєї волі, яку Ти виклав на сторінках Святого Письма. Ми також, Господи, розуміємо, що не спасаємося законом, бо спасаємося Твоєю святою пролитою кров'ю по вірі. Даруй, Господи, нам цієї великої віри, щоб ми жили Твоїм життям, не порушували Твою волю, а могли Тебе усьому прославити. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що своїм життям і смертю Ісус звільнив кожного, хто вірить у нього, від покарання за порушення закону. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення.